Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми розглянемо події, що сталися на Голгофі, які виявляють велику любов і жертву Ісуса. Звернемося до Євангелія від Іоанна 19:24. Тож міркували між собою, не роздираємо його, але кіймо жереб на нього, кому припаде. Це щоб збулося писання, яке гласить: розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. Те, що сталося на Голгофі, вкрай важливо для кожного вірянина. Тому що, розуміючи те, що сталося, ми усвідомлюємо, від чого ми викуплені та що відкривається нам після Христа. Слова апостола Павла: «Заради вас він став убогим, аби ви збагатилися його зубоженням» – це не образний вираз чи благословіння, яке прийде невідомо коли. Це таке ж конкретне, як те, що Ісус став грішником, щоб ми стали праведниками, і хворів тими ж хворобами, щоб ранами його ми зцілилися. Тому, коли воїни розіспяли Ісуса, взяли його одяг, розділили його на 4 частини і поділили його хітон, хітон вже був не зшитий весь тканий зверху, тож сказали один одному: не станемо роздирати його, кинемо жереб, чи він буде. Судячи з того, що в нього забрали все, навіть останній одяг, він зубожив настільки, що навіть його мама перейшла жити до учня, якого любив Ісус, Іоанна. Нехай це нагадує нам, що навіть у найважчі часи ми маємо надію в Христі. Він віддав усе, щоб ми могли бути вільними. Амінь.